670 пацієнтів, а це 50%, знаходяться у стаціонарах з підозрами на ковід, з них підтверджено 527. Така ситуація у Закарпатті з коронавірусом станом на п'ятницю 22 січня 2021 року. Кожен третій хворий потребує кисневої терапії. Наразі у медзакладах краю 1392 ліжка під'єднаних до кисню. За минулий тиждень в області тенденція до збільшення виявлення нових випадків. Фахівці кажуть, це наслідки свят. То якщо минулого тижня у нас там було 74, це було пікове за попередні добу, за попередні тижні, то зараз ми маємо майже 90 щодня поступивших в стаціонар з підтвердженнями і з підозрами. На відсотків 15-20 збільшилася летальність. Два дні назад ми мали, зараз почнемо, максимальну кількість людей, це 9 за добу. Сподіваємося, що локдаун, який був введений до 24 січня, має свої позитивні риси в тому, що не дало більш інтенсивного приросту і більш інтенсивного навантаження на медичні заклади. Окремо зупинилися на вакцинації від ковіду. Кампанія з підготовки до впровадження вакцини вже стартувала у Закарпатті. Триває макро- і мікропланування першого, другого етапу. Що це означає? Тобто це до 28 січня ми повинні надати ту кількість осіб загальну, котра є в групах ризику, які підлягають до щеплення, а також тих осіб, які висловили бажання і провакцинуватися від COVID-19. До 3 лютого будуть сформовані вже списки, тобто буде здійснено мікропланування, поіменні списки тих, хто має бажання вакцинуватися. На основі даних макро- і мікропланування буде сформована потреба на ці два етапи для нашого регіону. У тому числі й необхідного холодового обладнання для кабінетів щеплень у медзакладах краю. Усі підготовчі кроки триватимуть до 3 лютого. Мобільні бригади, які вакцинуватимуть не у кабінетах, пройдуть відповідне навчання. Також будуть задіяні тимчасові пункти щеплень. Активна наша робота триває. На рахунок того, яка буде вакцина поставлена в область, офіційного інформації поки що ми не отримували. Всі перемовини ведуться на національному рівні. Але ще раз хочу повторитися, що міністерство і Центр громадського здоров'я вже проінформований, який саме об'єм і які саме температурні режими можуть забезпечити наше холодове обладнання. Після закінчення локдауну 24 січня з 25 по всій Україні, в тому числі й Закарпатті, діє попередня постанова уряду щодо карантинних заходів. Варто нагадати краянам, що область відноситься до помаранчевої зони. Наразі до 28 лютого діють відповідні обмеження. Далі їх продовжать або ж переглянуть.